В росіян і проблеми суттєві. Знову, зокрема, там палають військомати. Цього разу в тимчасово підконтрольному Росії Сімферополі. Відповідне відео з камери спостереження було оприлюднено в соціальних мережах. На ньому видно, от зараз ви зможете побачити, як чоловік невідомий підходить до будівлі військомату, кидає в неї пляшки з горючою речовиною в кількості 2 штук, після чого втікає з місця події. Спочатку повномасштабного вторгнення вже було зафіксовано понад 10 таких от випадків підпалів російських військкоматів російськими ж громадянами, які, очевидно, не хочуть іти служити, воювати в Україну. Хочуть пожити ще, ну і правильно роблять.